так, як то. Не зрозуміло. Доброго дня. Та нормально. Добрий день. Футболки вот такие, сейчас будете мерять, кому какие тут разные размеры есть, и большие, и маленькие. А ну давайте зелененькую, берите, меряйте. А муж и девочка. Стасюня, давай бегом. Маринка, иди сюда. Сейчас будет бело, давай белую, или вот такую. Где бабка? Где это у нас? Я была крея. Арина, можешь? Нет, хоть один ты отца платишь, а разбавлю. Чтоб хоть посмотреть. Так, девочки, тут платье есть. Это футболки. Вот найдете змею и потом жилье. И будет, останешься жить змеей. Хорошо? Хорошо? Еще. Привет. Зеленок. Кто Боже, чье это такое чудо? Привет. Это наше. Вот наше чудо, да? Наше. А вот это нормально. Виталий Колотов, взял его! Куда ты к нам приехал? Где ты жил? Сначала в поселке. Там бахкали сначала. Сюда поехали, а тут не бахкают. Нормально. С кем ты приехал сюда? С мамой, с Линкой. И бабушкой. И с бабкой. Как вам здесь живется, рассказывай. Хорошо. Друзей много у тебя здесь уже? Домой хочешь? Не хочешь домой? Здесь хорошо, да? Сьогодні ми вкотре відвідали нашу гімназію «Сузір'я». Це наш будинок-інтернат, де перебувають діти, ті, які опинилися в складних життєвих обставинах. А також тут у нас на теперішній час проживають ще й люди, які тимчасове переміщення з територій, які на теперішній час під окупацією. Так, сьогодні ми передали від клініки «Ларітон», від лікарні «Ларітон», це приватна клініка, і від Ковтунова Віталія чудові подарунки, а саме одяг для наших самих маленьких мешканців нашої громади, для наших діток, які на теперішній час перебувають в гімназії «Сузір'я». Продовжуємо працювати, будемо цю місію виконувати постійно, відвідуємо постійно, тому для наших дітей не забуваємо.